Ну, і ще раз хочу всіх вас привітати. Ми почекали, думали, що, можливо, до нашої команди приєднається ще хтось, але, в принципі, така можливість буде у тих, хто трошки запізнюється. Сьогодні у нас такий чудовий сонячний день, можливо, у вас обідня перерва. Я думаю, що це нам не завадить попрацювати. Ви можете зручно влаштовуватись біля своїх комп'ютерів, і ми з вами поговоримо про таку доволі важливу тему, яка стосується дотримання технічних параметрів при оприлюдненні інформації на веб-сайті органів влади. Мене звати Людмила Опришко, я адвокат, медіа-юрист Інституту розвитку регіональної преси. Деякі з вас ми знайомі, тому що вже я так само належу до команди юристів, які здійснюють моніторинг сайтів органів державної виконавчої влади. І з деякими з вас нам доводилось спілкуватись безпосередньо. Тож, я всім бажаю гарного дня. Вітаю також із святом сьогодні Івана Богослова. І починаємо. Перш за все, давайте ми ще раз звернемось до Постанови Кабінету міністрів. Це постанова номер 3 від 4 січня 2002 року. Доволі вже така старенька постанова, але вона весь час доповнювалась, оновлювалась новими правовими нормами, і тому вона має також велике значення для розкриття нашої теми. Ця постанова називається «Про порядок оприлюднення у мережі інтернет інформації про діяльність органів виконавчої влади». Ця постанова в контексті нашої теми нам цікава тому, що в ній також прописані певні вимоги до технічних параметрів. А власне, чому? Навіщо нам приділяти таку важливу увагу технічним параметрам? Насправді, це дійсно дуже важливо. Програмісти або особи, які працюють із сайтами в комерційних структурах, вони розуміють, яке велике значення має таке поняття як юзабіліті. Тобто, наскільки сайт є зручним в користуванні, наскільки він допомагає користувачам сайта знаходити необхідну інформацію, наскільки він полегшує доступ до інформації до сайту. І, як кажуть програмісти, я юрист, але просто доводилось спілкуватись на такі теми. Юзабіліті важливе не стільки з точки зору оформлення сайту, його краси, от сприйняття такого естетичного сприйняття, скільки з точки зору логічності розміщення тієї чи іншої інформації, її корисності для певного користувача сайту, корисності для тієї аудиторії, для якої, власне, і ці технічні відіграють дуже важливу роль у тому, щоб вся інформація, яка розміщується на сайті, була доступною, щоб вона була корисною для тих осіб, які звертаються до цього інтернет-ресурсу, і для того, щоб, власне, відігравати більш важливу роль, власне, це все спрямовано на те, щоб орган влади міг відігравати важливу роль в житті кожного громадянина. Ну, зокрема, якщо сайт корисний, гарно наповнюється, доступна інформація подається, це стимулює звернення до цієї інформації. Відповідно, органи влади через сайти можуть краще налагоджувати комунікації і з громадянами, з аудиторією. І, власне, от зараз всі говорять про необхідність підсилення, укріплення авторитету державної влади. То, власне, через сайти, сайт це виступає як один із каналів, за допомогою яких можна спілкуватись із громадою, допомагати їй викликати тим самим довіру, допомагати вирішувати певні проблеми. І це буде мати зворотній зв'язок. Такий спосіб влада дійсно може укріпити свій авторитет і вплив на громадськість. Тому
Звичайно, ці питання також є дуже важливими, тому що, ну, знаєте, ви, напевно, не гірше за мене, можливо, набагато краще, що сайт може бути наповненим інформацією, оновлюватись, але якщо це зроблено з поганою логічною логікою розташування цієї інформації, або, скажімо, вона так розміщується, що її важко знайти, то фактично доступ до такої інформації погіршується. Тому зараз ми поговоримо про ряд сервісів, які допомагають покращити це юзабіліті, допомагають підвищити доступ до інформації на сайті. Ну, все ж таки, оскільки, да, ну, варто зазначити, що є міжнародні стандарти юзабіліті, які розробляють міжнародні організації, і, власне, це ті стандарти, які зазвичай враховують програмісти при створенні програм і створенні сайтів. Але і у нас є наше внутрішнє законодавство, яке для нас є обов'язковим, і тому ми, звичайно, зараз з вами звернемо увагу перш за все до правових норм, які викладені в постанові, яку ми щойно з вами бачили на екрані. Перш за все, в постанові звертається увага на мету оприлюднення інформації в мережі інтернет на офіційних сайтах органів влади. І це дійсно правильно, навіть з точки зору юзабіліті. Ми повинні розуміти, для чого ми цю інформацію поширюємо. І в даному випадку такою метою є дійсно підвищення ефективності прозорості діяльності органів влади. Це, в свою чергу, сприяє підсиленню авторитету влади. Далі, це повинно здійснюватися шляхом впровадження використання сучасних інформаційних технологій, і метою є надання інформаційних та інших послуг громадськості, забезпечення впливу громадськості на процеси, що відбуваються в державі. Так от, якщо ми ставимо за мету надання інформаційних і інших послуг, дуже багато органів влади надають адміністративні послуги, то це означає, що сайти органів влади повинні мати відповідні сервіси, за допомогою яких ось ця інформація і інші послуги будуть доступними, зручними, корисними для широкої громадськості. Тож рухаємось далі. І виходячи з цієї мети, уже, звичайно, і треба оцінювати всі сайти, наскільки от ця мета досягається за допомогою тих технічних сервісів, які створюються на сайтах. Так, ми з вами потім трошки детальніше і на прикладах обговоримо питання про те, чи вдалося досягти ту чи іншу мету. Або, можливо, є якийсь потенціал для покращення роботи сайтів для того, щоб ця мета, яку поставлено в постанові Кабміну, було досягнуто. Далі, в постанові Кабінету міністрів звертається увага на необхідність налагоджування зворотного зв'язку. Тобто має відбуватись діалог. Значить, як мінімум, передбачається, що сайти органів влади повинні надавати можливість добровільної реєстрації відвідувачів для того, щоб вести статистику відвідувань. Крім того, бажано підтримувати функції зворотного зв'язку. Наступна правова норма. Значить, постанова Кабміну, про яку ми вже говорили, містить пряму заборону розміщення негативного контенту. Тобто, зазначено, що не допускається розміщувати на офіційних вебсайтах інформації, розповсюдження чи оприлюднення, якої заборонено законодавством. Ну, для прикладу, я вам можу назвати такі конституційні норми, які забороняють заклики до насильницької зміни конституційного ладу,
до зміни територіальної цілісності, до якихось до дискримінації людей за ознаками кольору шкіри, етнічними ознаками і так далі, і так далі. Ви знаєте ці конституційні норми, що є ряд заборон, є інформація, яка за поширення якої заборонено законом. Відповідно, звичайно, такої інформації не може бути на сайтах органів влади. Крім того, чітко прописано, що забороняється розміщення комерційної реклами і політичної реклами. Єдине, що можна розміщувати, це соціальну рекламу. От тут заборон немає, навпаки, норма сформульована таким чином, що це для соціальної реклами зроблено виключення. От, але комерційна, політична реклама жодним чином не повинна розміщуватись на сайтах органів влади. Постанова передбачає, що керівник органу державної влади повинен здійснювати контроль за дотриманням цього положення. От, ну і, власне, у нас останні моніторинги показали, що дійсно це питання дійсно перебуває під контролем і негативного контенту ми не фіксували. Хоча на початку нашого моніторингу були такі поодинокі випадки, де ми бачили, що розміщується реклама, яка має ознаки комерційної. Але ну, потім доволі швидко ця ситуація була виправлена, тому загалом можна було би сказати, що з негативним контентом у нас все в порядку, тобто в тому контексті, що зазвичай на сайтах органів влади ми такого негативного контенту не знаходили. Що буде в цьому році, звичайно, подивимось. Мова сайту. Зазвичай зрозуміло, да, що всі сайти, офіційні веб-сайти органів влади повинні подавати інформацію державною українською мовою. Але ми живемо в глобальному світі, і сайти органів державної влади можуть читати, до них проявляти інтерес і люди, які живуть за кордоном, і навіть політики чи бізнесмени, які живуть за кордоном і працюють за кордоном. Тому відповідно, для того, щоб до них донести інформацію, завжди варто створювати сторінки сайту на іноземних мовах. Зрозуміло, що повністю абсолютно автентичні сторінки зробити ну, дуже складно. Це треба мати великий штат співробітників. Можливо, колись ми до цього дійдемо. Але хоча б основну інформацію, найбільш запитувану інформацію варто викладати на іноземних мовах. Ну, зазвичай в Україні вживають сторінки сайтів, крім української, ще дають на російській і англійських мовах. Ну, як на мене, то доволі правильний підхід. Необхідність врахування потреб людей з обмеженими можливостями. Дійсно, ми інколи не задумуємось про те, що є люди, які мають вади зору, мають вади слуху, якісь інші вади кінцівок, які не дають в повній мірі можливість користуватись комп'ютером так, як ми, звичайні люди, це використовуємо в своєму повсякденні. І в усьому світі для цих людей створюються певні можливості технічного характеру для того, щоб допомогти їм бути повністю інтегрованими в наше суспільне життя. Для того, щоб вони на рівні з іншими людьми могли отримувати інформацію. І, звичайно, вони потребують не тільки новин, вони потребують і інформації від державних органів. Є такий міжнародний стандарт, я вам не можу його назвати, але він дійсно існує, і він передбачає заборону дискримінації людей з особливими потребами. Це означає, що якщо створено сайт, наприклад, і будь-яка здорова людина може увійти, отримати інформацію з цього сайту, значить,
необхідно зробити так, щоб будь-яка людина, яка має обмежені можливості, вади зору, слуху, там, обмеження в русі, там, якісь травми кінцівок, вона також повинна мати доступ до такого самого обсягу інформації, що й здорова людина. Якщо держава цього не забезпечує, передбачає цей стандарт, то така людина може звернутися до суду із позовом про заборону дискримінації щодо неї. Тобто вважається, що якщо людина не може за допомогою якихось технічних пристосувань, налаштувань комп'ютера отримати доступ до інформації, яка міститься на офіційних сайтах, то в такому випадку відбувається дискримінація. І за кордоном навіть є така судова практика звернення до судів для того, щоб забезпечити доступ людей з обмеженими можливостями до такої інформації. Наша постанова Кабінету міністрів також в цьому контексті передбачає певні правила. В постанові визначено, що інформація на офіційному веб-сайті повинна бути доступною для користувачів з вадами зору та слуху. Технічні завдання на створення модернізації офіційних веб-сайтів повинні відповідати технічним вимогам, встановленим згідно з додатком до цього порядку. Дійсно, ви, напевно, знаєте, що є спеціальний додаток до цього порядку, де визначено основні технічні вимоги, які стосуються саме забезпечення доступу людей з особливими потребами до інформації, яка оприлюднюється на офіційних веб-сайтах. От зараз ми швиденько, буквально швиденько пройдемось по цих технічних вимогах. Що передбачається? Що, звичайно, якщо так простою мовою говорити, необхідно враховувати потреби людей з обмеженими можливостями. І так само передбачається, що інформація, яка оприлюднюється на офіційному веб-сайті органів влади, вона повинна бути доступною для тих осіб, у кого є вади зору або слуху. Навіть передбачається, що за допомогою певних програм необхідно таким чином розміщувати інформацію на сайті, щоб вона була доступна у звуковій або рельєфно-крапковій формі. Я так розумію, що, звичайно, складно з цим. От 3 роки ми моніторили веб-сайти, 2 роки ми взагалі не знаходили жодного звукового супроводження інформації, яка оприлюднювалась на сайтах органів державної виконавчої влади. Нам пояснювали, що існують складності з технічним забезпеченням, відсутні такі програми. Минулого року ми, чесно кажучи, були дуже порадувались дуже, тому що на одному із сайтів ми таку інформацію вже почали знаходити. Сайт Державної прикордонної служби почав подавати новини для людей в звуковій формі. І, ну, звичайно, що такі новаторські підходи, вони вітаються, і очевидно, що вони, така практика, вона заслуговує на широке поширення. Ми зараз можемо трошки згодом побачити на слайдах, як виглядає цей сайт, і кого це зацікавить, я думаю, що ви самі зможете зайти на цей веб-сайт і послухати, подивитись, як це працює. Що ще передбачається в постанові, і це також дуже важливо, що якщо якась інформація подається в звуковій формі чи рельєфно-крапковій формі, то вона повинна бути ідентичній тій інформації, яка розміщується в текстовій формі або в рухомій стрічці і так далі. Наступний слайд у нас вимоги до шрифту. Зрозуміло, що
якщо людина добре бачить, то власне є певні стандарти, і цього достатньо для того, щоб отримати добрий доступ до інформації, яка міститься на сайтах. Але звичайно, що якщо захотіти, можна зменшити шрифт, тоді інформацію не побачиш. Тому є певні технічні вимоги до шрифтів, які знов-таки передбачені зазначеним додатком до постанови Кабміну. Передбачається, що розмір шрифту тексту за винятком титрів повинен змінюватися в межах 200% без використання допоміжних технологій та втрати інформаційного наповнення або функціональності офіційного вебсайту. Візуальне представлення тексту повинно мати коефіцієнт контрастності не менше 5, як 5 до 1. Вимоги до навігації та доступності сайту. Передбачається, що для людей з особливими потребами повинна бути реалізована зручна навігація за допомогою клавіатури комп'ютера. Ви знаєте, що є така клавіша F7, і от за допомогою ось цього клавіатурного доступу необхідно забезпечувати доступ до тієї інформації, яка зберігається на сайтах. Як нам пояснювали, це дуже важливо для людей, у кого є проблеми з кінцівками. З кінцівками пальців руки, тому що в такий спосіб вони можуть за допомогою клавіатурного доступу рухатись по сайту, заходити у відповідні розділи і отримувати необхідну для них інформацію. Ну, чесно кажучи, от 3 роки ми моніторили сайти органів влади, і ми не бачили проблем із цим параметром. Наші сайти, власне, відповідають цим технічним вимогам. Наступне. Постанова передбачає, що не можна застосовувати часові обмеження. Ну, тобто, знаєте, як буває, особливо там, де банки створюють певні сторінки, наприклад, і дають можливість покористуватись певною сторінкою того чи іншого користувача протягом визначеного періоду часу. Там, скажімо, пройшло 5 хвилин, якщо немає якогось руху по сторінці, то сеанс закінчується. От такі штуки не можна робити на сайтах органів влади. Користувач, якщо зайшов, йому ця інформація не потрібна, він відкрив якусь сторінку, якщо він там перебуває півгодини, це не означає, що сеанс має завершитись і закритись вкладка. Значить, ну, от є така пряма заборона в постанові Кабміну. Знов-таки хочу сказати, що якихось проблем із нашими українськими сайтами органів влади ми в цьому контексті не бачили, тобто у нас все в порядку. Що ще важливо? Знаєте, інколи для того, щоб привернути увагу до того чи іншого елементу, який розміщений на сайті, вставляються такі блимаючі елементи, да? Чи окуляри, чи там ще якась така штучка, і воно весь час блимає. Так от, якщо дуже часто є такі блимаючі елементи, і вони часто з великою частотою сигналять, для людей з вадами зору це дуже погано. І, власне, ми звертаємо увагу при огляді сайтів, при моніторингу, чи існують такі елементи. Тому що для людей з вадами зору це вже дуже поганий показник, вони не можуть сприймати текст, тому що це заважає. І, відповідно, бачите, у нас також є такий технічний параметр, який містить заборону розміщення об'єктів, що спалахують на екрані частіше, ніж 3 рази на секунду. От. Так що це також важливо. До речі, у нас бували такі сайти, де ми бачили такі картинки. Тобто ми звертаємо на це увагу. Що ще важливо? Люди, які мають вади зору, поганий зір, вони повинні мати можливість масштабувати сайт. Або, якщо, скажімо, ну, десь це неможливо, рекомендується створювати альтернативну версію сайту для людей з вадами слуху або зору. От, скажімо, Державна прикордонна служба для людей з вадами
слугу. Я маю на увазі слугу, звертаю на це увагу, створила альтернативну сторінку для того, щоб людина могла прослуховувати всю інформацію на ній. Також ми ще про це трошки пізніше поговоримо. Але якщо створюється така сторіночка, треба пам'ятати, що необхідно розмістити на головній сторінці сайту відповідне гіперпосилання. Ну і тепер переходимо до нашого моніторингу. Ми вже пройшли, скажімо, нашу нормативно-правову базу, основні такі параметри, які передбачаються постановою Кабміну. Тепер безпосередньо перейдемо до нашого дослідження і поговоримо про те, що ми, власне, бачили, яку картинку ми мали можливість спостерігати, і на що ми би хотіли привернути вашу увагу. В таблицях нашого моніторингу ми моніторимо цю інформацію, ці технічні параметри, за трьома блоками. Звичайно, ці блоки мають підпараметри. Їх доволі багато, але це дуже зручно, і всі ці параметри, вони мають конкретне наповнення. І знаєте, це як такі маркери, да, які допомагають зрозуміти, що варто покращити, де є ще якась перспектива для росту. От, тому, власне, все це спрямовано на один результат, на ту мету, про яку ми починали говорити, це покращити доступ до сайту і зробити його таким, щоб він був зручним і надійним джерелом інформації для простих громадян, для наших співвітчизників. Тож, ми моніторимо технічні параметри за критеріями зручності сприйняття, за додатковими вагомими параметрами і за негативним контентом, чи є він, чи немає. Отже, щодо критеріїв зручності сприйняття. Я їх не перераховую всі. Ви бачите, ви всі бачили наші таблиці, ви їх бачили. Я просто хочу звернути увагу на деякі з параметрів, про які варто поговорити з моєї точки зору, тому що ті параметри, які ми не називаємо, власне, там немає жодних проблем, і тому не варто на це витрачати просто час, який у нас обмежений. Звертаємо ми завжди увагу, чи є карта офіційного сайту, чи ні. Це дуже важливо, тому що, якщо, скажімо, сайт створювався давно, інформація, можливо, не дуже систематизована. Карта сайту завжди допомагає знайти цю інформацію. Навіть якщо десь якесь віконечко не виведено на головну сторінку сайту. Тому, якщо чесно, навіть от буває так, що не можеш знайти якусь інформацію, шукаєш, начебто вона має бути на сайті, і не можеш її знайти. Звертаємось в першу чергу до карти сайту, тому що карта допомагає інколи вирішити це питання. А вже після того звертаємось до пошукової системи. Тобто наявність карти сайту – це дуже важливо. Більшість сайтів мають таку карту. Але бувають випадки, звичайно, що ще якісь версії сайтів, можливо, вже трошки застарілі, не встигли їх модернізувати, не мають карт. Це дуже погано, це ускладнює пошук інформації. Наступний критерій, вірніше параметр, це алфавітний показчик розділів і рубрик офіційного сайту. Це також покращує доступ до інформації. На жаль, на сайті жодного органу державної влади, який ми моніторили, ми не змогли знайти алфавітний показчик. Можливо, десь були такі, знаєте, початкові якісь намагання щось створити, там, де, якісь термінологічні словники виставлялись на сайті, і вони розташовувались в алфавітному порядку. Але, як правило, це поодинокі випадки, поодинокі. Зараз вибори, да? І ми цікавимося різною інформацією. Заходили нещодавно на сайт Центральної виборчої комісії. Мене просто цікавило знайти інформацію щодо
конкретного кандидата. Да? Знаєш прізвище, ім'я по батькові, не знаєш, чи є ця людина кандидатом, чи ні. Там є алфавітний показчик. За алфавітним показчиком дуже легко знайти певну людину, яку ти шукаєш по прізвищу, імені, по батькові. Тобто звертайте увагу ще й на такі моменти, тому що це набагато покращує доступ до інформації. І тут у нас є якраз такий серйозний коридор можливостей, да, для того, щоб покращити сайт. Наступний параметр – це визначення місцезнаходження користувача в ієрархічній структурі сайту. Також дуже важливо, тому що інколи йдеш за посиланнями один за одним і потім хочеш повернутися, скажімо, на одну сторіночку назад або на дві. І фактично ти не можеш цього зробити одразу, якщо немає от такого визначення місцезнаходження користувача в ієрархічній структурі сайту. Тому для того, щоб покращити зручність користування сайтів, ми рекомендуємо все ж таки от такі місцезнаходження користувача в ієрархічній структурі сайту визначати. Ну, в принципі, більшість сайтів це робить. А от що стосується структури веб-адреси, то тут варто зупинитись окремо. Є, звичайно, сайти, і я вам зараз наведу приклади, де дуже чітко прописується структура веб-адреси. Тобто це означає, що практично те саме, що робиться, коли прописується місце знаходження користувача в ієрархічній структурі сайту, те саме необхідно прописувати в строчці пошуку. Тому людина, якщо вона, скажімо, навіть не має визначення цієї ієрархічної структури, вона може зрозуміти, де, в якому вона розділі знаходиться за структурою веб-адреси. І у нас ну, на початку нашого моніторингу ми звертали на це увагу і практично я вам повинна сказати, що мало-мало в кого була ця структура прописана. Ну, можливо, один, там, два сайти це практикували. Зараз таких сайтів стало набагато більше і ми розуміємо, що є рух вперед в цьому напрямку. Тому пропонуємо брати приклад і все ж таки також прописувати цю структуру веб-адреси. Але найчастіше ми можемо спостерігати, що там в структурі зазначається, наприклад, назва органу, потім слово «контроль», потім «пейдж» і все. Тобто по цій структурі важко зрозуміти, в якому розділі сайту ти перебуваєш, який документ відкрив, там, чи якийсь підрозділ, можливо. Да? Отут з цим є деякі такі проблеми. Тобто ми все ж таки рекомендуємо звернути ще й на це увагу. Для того, щоб покращити саме зручність користування сайтом. Наявність основних розділів на іноземних мовах. Ми вже про це трошки проговорили. І тому не буду затягувати в цій частині. Звичайно, чим більше мов, тим краще, тим більш доступнішою стає інформація. Але хоча б на двох, на трьох мовах основна інформація на сайтах має бути. Тому що ну, ми працюємо не лише для нас, ми хочемо бути більш відкритими світу. І я думаю, що в цьому напрямку варто рухатись. Наявність функції розширеного пошуку по офіційному сайту. Бачите, я не вписувала в цей слайд звичайний пошук. Як правило, на всіх, ну, на переважній більшості вебсайтів органів влади є звичайний пошук. Але ну, буває так і нерідко, що за звичайним пошуком інформацію знайти складно. Або її дуже багато випадає і не можна все передивитись. Або він просто не справляється, погана пошукова система. Завжди краще, коли є розширений пошук. Але, крім
пошуку по сайту, дуже важливо зробити пошук по нормативно-правових актах. Ось із цим, багато сайтів мають проблеми. Тому що насправді, якщо немає пошуку по нормативно-правових актах, а сайт виконує сумлінно вимоги Закону України про доступ до публічної інформації, оприлюднює нормативно-правову базу, оприлюднює свої рішення, то таких рішень набирається доволі багато. Або нормативно-правових актів, або наказів, інструкцій, і так далі. І якщо не мати такого пошуку ВК, то коли знайти нормативні акти, супер складно, практично неможливо. От вони можуть бути на сайті, але ти їх просто не знайдеш серед такого великого загального обсягу. Тому ми звертаємо на це увагу і дуже радимо розміщувати пошукову систему не лише на самому сайті, по всьому сайту, але й мати окрему пошукову систему серед нормативно-правових актів. Ну, будь ласка, ми можемо подивитись на такий приклад. Це приклад електронних сервісів, які надає Державна фіскальна служба України. Ну, ви пам'ятаєте, да, раніше це Міністерство доходів і зборів, перед цим податкова, тобто змінюється дуже часто. Але я так розумію, що дуже складно весь час так перелаштовувати сайт. Між тим, все ж таки податкова надає дуже багато електронних сервісів і послуг за допомогою свого інтернет-сайту. Тому, як приклад, ми от наводимо цей сайт. Бачите, по-перше, тут, якщо подивитись на наявність ієрархічної структури сайту. От заходиш в розділ законодавство, зразу відображається головна законодавство, потім законодавство про діяльність, потім натиснеш на закони, тут знову такі закони будуть. І все це аналогічно прописано в адресі. На сайті, сайт, вірніше, зараз у нас, ви бачите, слайд, він просто маленький. Якщо його збільшити, можливо, ви на весь екран розгорнете презентацію, то ви тоді це зможете побачити краще. Це от можна просто подивитись як приклад, як прописати веб-адресу, щоб вона дійсно відповідала, як це, як гарний стандарт, як це має бути. І як прописувати ієрархічну структуру, щоб також можна було дивитись, в якому розділі, на якій сторінці сайту користувач перебуває. Причому дуже-дуже зручно, що якщо ти захочеш повернутися там на сторінку назад, або навіть на 2, на 3, це дуже легко зробити, оскільки весь час розкриваються гіперпосилання, коли прописується ось ця ієрархічна структура. Тому, будь ласка, це як приклад. Це не з космосу, це не з іншої країни, це у нас в Україні. Дуже хороший приклад сайту. І знов-таки тут, можливо, далі. А, ось, будь ласка, пошукова система. Це вже сайт Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Це, будь ласка, приклад пошуку по нормативно-правових актах. Також дуже зручно. Можна внести нормативні акти, які ти шукаєш, багато доволі інформації. Якщо ти якусь із них знаєш, це допомагає зробити пошук. Так, наступний блок питань. Це доступ для людей з обмеженими можливостями. Ну, перше. Це можливість навігації по сайту з відключеною функцією відображення графічних елементів. До речі, як нам казали, це дуже важливо в тих місцях, де поганий інтернет. В такому випадку можна відключити всі картинки, і тоді легше завантажується інформація. Тому користувач повинен мати, такий вибір.
якщо він може отримати доступ до всього сайту, включаючи картинки, фотографії, прекрасно. Але якщо інтернет працює погано, а ми знаємо, що фотографії і все таке воно трошки обтяжує завантаження, то в такому випадку повинна бути можливість відключити ці функції і завантажувати інформацію для того, щоб можна було з нею легко ознайомитися. Власне, ну, з цим у нас також немає проблем, тому надалі ми на цьому не будемо зупинятися. Клавіатурний доступ. Уже поговорили про це трошки. Підтримка осіб із слабким зором. Також ми вже говорили, що необхідно, щоб були функції, які надають можливість збільшувати текст, зменшувати текст, можливість масштабувати. Ну, і бачите, так само у нас є такі параметри, які ми оцінюємо. Це можливість звукового супроводжування для користувачів сайту. Ну і от те, про що я вам говорила. Так само, якщо ви збільшите цей слайд, ви зможете побачити. Це, власне, прінтскрін із сайту Державної прикордонної служби України. От я вам тут зараз мишкою просто покажу. Ось в цих частинках, от я зараз коло одне провела, от бачите, тут написано «прослухати». Чи там звукове супроводження, я точно не пам'ятаю. Якщо натиснути на цю кнопочку, починається звукове починається озвучення тексту новин, які розміщені на сайті. Так що, бачите, який прекрасний приклад. А ось тут, от, поруч буквально з правого боку, є така клавіша, і тут можна перейти на аудіосторінку, де розміщені новини, яким диктор не читує. Я так заходила, якраз вчора готувалась до цього нашого вебінару. Чусь останні дві рубрики в мене не начитувались. Не було озвучки, можливо, якісь технічні збої, але всі попередні я прослухала, дійсно, можна було все почути. Гарним голосом, доволі повільно. Але так, щоб це було, ну, щоб зручно було почути, засвоїти інформацію. Так що, бачите, от є у нас такі лідери в цій частині. Сайт Державної служби з питань інвалідів та ветеранів України зараз АТО ще сюди додали. Ось є, бачите, з лівого боку така клавіша. Називається версія сайту для людей з вадами зору. Так? Тобто ми з вами говорили, що технічні параметри вимагають, що якщо є якась версія створена для людей з обмеженими можливостями, має бути гіперпосилання на головній сторіночці сайту і перехід. Ну, власне, тут просто спрощено перехід до версії сайту із збільшеними літерами. Да? Тобто тут збільшуються шрифти. Нічого не відбувається такого особливого. Але я думаю, що, можливо, для людей, які не дуже знають, як масштабувати правильно за допомогою налаштувань комп'ютера, дуже зручно натиснув на клавішу і текст збільшено. Інші критерії зручності. Обов'язково важливо, щоб біля інформації розміщувалась час і дата опублікування або зміни інформації на сайті. Це важливо для того, щоб перевірити актуальність інформації. Ну, скажу вам так. Ще як тільки ми починали моніторинг, це ще чи то в 2011-му, боже, я вже навіть точно не пам'ятаю. Але це був перший рік моніторингу. Ми звертали увагу, що, наприклад, є сайт, розміщений текст нормативно-правового акту. Але ми дивимось в базу законодавства, а там вже зовсім інша редакція. І, ну добре, ми юристи. Ми подивились, ми знайшли, як порівняти. А якщо звичайний громадянин зайде, він же буде думати, що це автентичний текст,
І ну, це просто як приклад, да? А мова може йти про інші речі, про, наприклад, реквізити для сплати державного мита. Може бути іще якась інформація. Для того, щоб не сплутати, щоб не ввести когось в оману, важливо, щоб на сайті позначалась дата і час розміщення інформації. Найчастіше ми таку інформацію знаходимо лише серед новин. Хоча насправді це необхідно робити і щодо іншої інформації. Наступний критерій, наступний параметр. Зазначення форматів документів, доступних для завантаження з офіційного сайту. Ну, крім форматів, треба, щоб були зазначені розміри. Чому? Тому що людина повинна зрозуміти, чи дозволяє її комп'ютер, її версія програмного забезпечення скачати той чи інший документ із сайту. Тому це просто важливо для зручності користувачів. Ну і, звичайно, дуже важливо, щоб була версія для друку, тому що ну, буває так, є сайт, знайшов інформацію, яка тобі важлива. Хочеш роздрукувати? А можливостей немає. Або роздруковується повністю весь лист, або треба копіювати. Ще там щось, це вже незручно. Тому вже якщо говорити про покращення, модернізацію сайту, версія для друку – це дуже важлива функція. Це знов-таки наближає користувачів до вас, до сайтів. Додаткові вагомі параметри. Це облік розкриття відомостей про відвідування сайту, це наявність інтерактивних сервісів, тобто квитанції про сплату державного мита, можливість завантаження певних форм на комп'ютер користувача, можливість заповнити, роздрукувати форми, в тому числі форму звернення за наданням адмінпослуг, можливість збереження цієї форми звернення і на технічних засобах користувача в такому форматі, який дозволяє потім самостійно заповнити і роздрукувати і зберегти цю форму у себе на комп'ютері. Це знов-таки дуже важливо, дуже. Ну от я як адвокат просто хочу привести приклад із своєї практики. Да? Ну, мені це простіше, тому що це безпосередньо стосується моєї роботи. Я працюю адвокатом вже доволі давно, і я пам'ятаю часи, коли для того, щоб сплатити, подати, наприклад, апеляційну скаргу чи позовну заяву, треба було бігти в суд, переписати реквізити судового збору, ну тоді це державне мито було. Потім піти в збіркасу, там оформити квитанцію, сплатити. На сьогоднішній день сайт судова влада. Це ну, трошки інша гілка влади, але все ж таки. Приклад, ми можемо брати приклад, тому що він стосується саме технічних параметрів. Так от, судова влада. Кожен суд має свою сторіночку. І якщо мені потрібно реквізити судового збору, я просто заходжу на сайт судової влади, на сторінку відповідного суду, і там є реквізити судового збору. Більше того, якщо я хочу заповнити і, до речі, правильно порахувати судовий збір, щоб не помилитись. Є інтерактивні такі гіперпосилання, де я можу натиснути відповідний рядочок, і формується таке віконечко, де я можу занести своє прізвище, ім'я по батькові, що в мене за справа. Одразу розраховується, який судовий збір я маю сплатити. Я потім можу сформувати квитанцію, вивести її на екран, переглянути, перевірити і роздрукувати з готовою квитанцією піти і заплатити судовий збір. Це супер зручно. По-перше, можна сплатити судовий збір в будь-якому кінці України. Не треба кудись їхати. І це полегшує роботу. Це ну, дуже економить час. Тому
Як на мене, всі органи влади, які надають адмінпослуги, от вони повинні брати приклад, принаймні от в цій частині, там, де адмінпослуги надаються за гроші. Варто розробити технічне забезпечення, яке б надавало можливість от таким чином використовувати сайт для того, щоб розрахувати відповідне мито, для того, щоб заповнити певні форми, для того, щоб можна було у себе на робочому місці повністю підготуватись і направити потім документи для отримання необхідних адміністративних послуг. От, будь ласка, сервіси Державної фіскальної служби України. У них також дуже багато електронних сервісів. Тобто це дуже зручно. Я знаю, що зараз платники податків фактично можуть не ходити в податкову, вони можуть всі звіти направляти по електронці, тобто за допомогою певних програм, які можна скачати з сайту Державної фіскальної служби. Супер зручно. Не потрібно в черзі стояти. Все продумано. Тобто, ну от, будь ласка, це приклади, які варті наслідування. Ну і негативний контент. Ми зазвичай дивимось приховану рекламу. Чи є, чи немає. Необхідність реєстрації з вказівкою персональних даних. Ну, чи потрібно зазначати, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, ще більше може адресу місця проживання. Зазвичай цього не повинно бути, тому що, ну, ви знаєте, та, що є закон про захист персональних даних, і коли мова йде про доступ до публічної інформації, яка розміщена на сайті, або яка пов'язана з наданням адміністративних послуг, ну, можливо, там, де адміністративні послуги, там можуть бути свої нюанси. Тут я трошки так поспішила. Але якщо мова йде про отримання якоїсь інформації, про можливість її скачати з сайту, а там розміщена саме публічна інформація, то в такому випадку, звичайно, якась реєстрація з обов'язковою вказівкою персональних даних не потрібна. Ну, тим більше, коли пропонується скачати програмне забезпечення та або купити ліцензію. От, це також, звичайно, оцінюється як негативний контент, тому що ми маємо справу саме з сайтами органів державної влади. От, ну, для того, щоб не затягувати це питання, скажу одразу, що наші сайти українські є доволі прогресивними в цьому випадку, і негативного контенту, принаймні останні 2 роки, це точно ми не спостерігаємо. Сподіваємось, що і надалі такого негативного контенту не буде. Ну, от, власне, це те, про що я вам хотіла розказати. Можливо, у вас буде це питання. Будь ласка, я слухаю. Напишіть мені в чаті, якщо такі є. Микола Володимирович, дякую за надану інформацію. Дякую вам, Микола Володимировичу, що ви слухали нас. Дякую. І вам також гарного дня. Ну, я бачу, що ніхто не пише більше. Тоді я вам дякую за те, що ви були з нами. Ми завжди готові з вами спілкуватись, не тільки під час вебінарів. Ми готові обговорювати якісь питання, які стосуються наповнення сайтів.